Привіт, дорогі друзі, нестандартна робота, двигун від Volvo D7E або Deutz. В даному випадку у нас провернуло втулку розпридвала. Провернуло і згризло осьове. Зараз вам покажу старий розпридвал. Коли ми подивимося на осьове, то видно, що він вигризаний. Чомусь ми не знімали роботу перед тим, як ми її почали. Тобто ми не засняли, яка тут була вигризана посадка. Що ми зробили? Ми зробили, перше, бандаж під втулку, бо втулка була провернута, тут не було посадки під втулку. І зробили розточку під осьовий люфт розпридвала. Тобто, в даному випадку у нас була тут посадка вигрізена, ми її тут углубили на 23 сотки. Ось нас залишили старі сліди, що ми не добрали. І точно так само ми зробили з кришкою. Але так як кришка була вигрізена, нам прийшлося ще зняти декілька міліметрів з кришки і виточити кольцо з цільнотягнутої бронзи. Кольцо ми виточили, зробили заход для масла, для змащування розпридвала, так як тут він був по заводі. І кольцо ми прикрутили на бронзові болтики, для того, щоб кольцо не прокручувалось. Тут у нас є посадка, воно сідає і прикручено, бо тут у нас йде виступ. Тут у нас йде углублення під масло, ну і плюс ми дивилися, який осьовий люфт розпридвала. Тобто ми вставили кольцо, поміряли осьовий люфт розпридвала, а потім вирахували, скільки ще його потрібно торцанути. В даному випадку по постілі у нас йде діаметр 90-50-90-52. Постіль наша була з діаметром 90-48-90-47. Тобто в мінусі 2-3 сотки. Реставрацію постілі ми робили не відходячи від осі коліністого вала. Тобто наша постіль мінусувала. Ми вставляли, як завжди, ми вставляємо бочонки по краям і розтачуємо постіль в розмір. Потім бочонки всередину розтачуємо дві крайніх опори. Ну, по втулки розпадали, я вам показав, що тут у нас під втулкою стоїть бандаж. Тобто нашу от ми розточили, бандаж і наша втулка. Ну і плюс, коли ми це все зробили, на зараз розмір по зазор по шийкам розпидвала йде 11-13 соток, 11-13, 11-13, 10-13, 10-13, 10-12. Це зазори, які у нас йдуть по заводові. Тобто ми робили реставрацію одної опори, тут ми зробили розмір максимальний 11-13 для того, щоб не приклинуло і не провернуло втулку. І отут по всім остальним опорам реставрацію ми не робили. Там все йде в стандарті. Розпривал крутиться легко, як ви бачите, від руки прокручую його. В даному випадку ми змістили розпридвал на 23 сотки. Тобто датчик розпридвала у нас стоїть в кришці. По ідеї нам потрібно було посадку в кришці там фрезернути і углубити датчик далі. Але 23 сотки, сподіваємося, ролі не зіграє. Якщо вже заводитись не буде, тоді датчик самі підпиляємо на 23 сотки, щоб датчик пішов нижче. І так далі. Тобто в даному випадку у нас мануал є по Volvo. Ми повністю зробили все, як йде по заводові. Ми від заводських норм не відходимо. По колінвалу була рихтовка і поліровка. Вал був кривий в районі 0,2. Вал ми відрихтували. Вал рихтується нелегко, але ми його відрихтували і полірнули. А на випадку з валом тут ніяких проблем не було. Ось така робота. Робота складна і займає багато часу. Основний час займає на оснастку. На оснастку для того, щоб зробити постіль розпридвала. Ну, постіль колінвала – це робота якби стандартна. А коли тут потрібно розташити під втулку, зробити бандаж, а найсложніший момент – це коли зробити осьове. Ну і вже далі ставили розпридвал новий. Розпридвал новий замовлений по фірмі Б. Якщо комусь потрібно, ось його номер. Ну і все по стандарту. Плюс втулки. І номер втулок по фірмі Глідко. У нас номер.
Номеру. Так. В принципі, ось така робота. Кому цікаво, можна таку роботу повторити, якщо комусь буде потрібно. Якби хотіли знайти бушний двигун, але двигуна такого не було, щоб не робити реставрацію. Прийшлося реставрувати цей. Всім дякую за увагу.